Наскучили за пригодами? Тоді приєднуйтесь до суперакції від Живчика. Знаходьте код під кришечкою, відправляйте на номер 8778 або реєструйте на сайті Живчик.ua. За три коди гарантовано отримуйте поповнення на мобільний. А ще море кльових подарунків. Конструктори, смартфони, ігрові приставки, планшети та сімейну подорож на острів пригод. І тільки на сайті спеціальні подарунки від мене. Більше кодів, більше подарунків. Живчик, смакуйте з користю!